У Тернополі чоловік угнав машину швидкої, яка приїхала до нього ж на виклик. Каже, більш вдалої нагоди годі було шукати. Молодому чоловіку 29 років. Матір викликала до нього швидку з проханням госпіталізувати сина у психоневрологічну лікарню, оскільки той поводився неадекватно. Молодик пригрозив прибулим медикам і відібрав у них службовий автомобіль, після чого ганяв містом, поки його не затримали. За словами парубка, він буцімто планував привезти запчастини, але не мав на чому. Чоловіку загрожує кримінальна відповідальність, звісно, якщо медексперти визнають його осудним. Коли бригада прибула на місце події, на Володимира Великого, то він з погрозами вийшов з бітами до наших працівників. Була сварка і він викрав цей автомобіль.